нормальність, а це обітниця перед Богом. А з Богом жартувати не можна. І той, хто клянеться на Біблії, він бере на себе обов'язки не тільки захищати Конституцію і закон України, а він бере на себе обов'язки і виконувати заповіді Божі, які дарував Бог через пророка Мойсея цьому людству. Господь, научив нас молитися так, і я прошу вас повторювати за мною слова Господньої молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава на віки віків. Цей хвилюючий епізод змагань за право на вибір не забути. Він набагато масштабніший за все, що відбувалося довкола. Імпровізований молебень на Майдані Незалежності у Києві якось визначально засвідчив, що питання національно-державні у своїй основі більш духовні, аніж політичні. Політика і економіка – речі похідні. Немає і не може бути політично чи економічно вільної нації, якщо вона залежна духовно. Якщо має, за висловом святого Григорія Ніського, віру рабів. Ви відкуплені дорогою ціною. Не ставайте ж рабами людей. Перше послання до Коринтян апостола Павла. Історія свідчить, що жодна держава не розбудовувалась без участі церкви. Причому церкви незалежної. І церква разом з своїми народами відстоювала свою незалежність.